За сімейними обставинами, хто з військових отримав ще одну підставу для демобілізації в Україні? Верховна Рада прийняла законопроект 8009, який додає нову підставу для звільнення з військової служби після мобілізації. Розповідаємо, які військовослужбовці можуть скористатися таким правом. В Україні воєнний стан і загальна мобілізація продовжені до 18 серпня 2023 року. Під час воєнного стану всі чоловіки вважаються військовозобов'язаними і можуть бути призвані по мобілізації. Проте під час воєнного стану існує обмежена кількість підстав для звільнення зі служби військових, а загалом звільнення можливе або наказом про демобілізацію президента, або у разі закінчення воєнного стану. Верховна Рада проголосувала за закон номер 8009, за яким право на звільнення військові отримують на ще одній підставі. Депутати хочуть надати можливість звільнятися тим військовим, у кого хтось із рідних загинув через російську агресію в Україні. Тепер закон чекає на підписи голови Верховної Ради та президента України. Зміни пропонують внести в закон про військовий обов'язок і військову службу у статтю 26. В законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію в статті 23 про відстрочку існує аналогічна підстава для відстрочка за сімейними обставинами, і тепер її хочуть надати для військових як підставу для звільнення. Хто отримає право на звільнення на нових підставах? Верховна Рада підтримала законопроект 8009, який узгоджує можливість звільнитися зі служби особам, які не можуть бути мобілізовані примусово за сімейними обставинами. Право на звільнення під час воєнного стану за новою підставою отримають військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, військовослужбовці, які проходять військову службу за контрактом. Експерти комітету зауважили, що підстави звільнення з військової служби для військовослужбовців, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, не є тотожними підставам, які надають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації згідно зі статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та зазначили, що тут головне рішення має приймати Міністерство оборони. Міноборони одобрило законопроект до прийняття. Демобілізація, які сімейні обставини дозволяють звільнення. Зміни вносять у частину 4 підпункт 2 і частину 5 підпункт 3 статті 26 Закон про військовий обов'язок і військову службу. Військові отримують право на звільнення зі служби під час воєнного або особливого стану, якщо їхні близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний, брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Демобілізація за вислугу 18 місяців. За іншим законопроектом 9142 передбачається надання військовослужбовцям, призваним за мобілізацією, можливість на звільнення зі служби за терміном служби. Військові, які відслужили 18 місяців після мобілізації та звільнилися з військової служби, отримують право на звільнення з військової служби протягом 10 днів з дня настання 18 місяців служби або протягом 10 днів після завершення бойового завдання, якщо строк 18 місяців служби настав під час його виконання. На відстрочку від мобілізації на термін 5 років. Змінами у статтю 23 передбачено, що військові не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом 5 років з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані з числа громадян, які проходили військову службу за призовом під час мобілізації та були звільнені зі служби у запас.